Ліси Донеччини – це її багатство та краса. Рятувальники Донеччини прикладають максимум зусиль, аби зберегти їх від нищівної дії вогняної стихії. Щороку лісові пожежі знищують гектари зелених насаджень. Вогонь завдає не лише колосальних збитків державі, але й спричинює невиправної шкоди довкіллю. Вже традиційними стали щорічні тактико-спеціальні навчання з гасіння лісових пожеж, що проходять на Лиманщині. І сьогодні, за участю керівництва та особового складу головного управління ДСНС України у Донецькій області, управління лісового та мисливського господарства, співробітників Національної поліції області, Центру безпеки громадян у місті Лиман, медицини катастроф, відбулися чергові тактико-спеціальні навчання. В ході тренувань був перевірений рівень готовності до взаємодії екстрених служб та організацій, завдання яких – забезпечувати безпеку та надавати допомогу населенню в разі виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема під час виникнення масштабних лісових пожеж. На сьогоднішній день, відповідно до визначених завдань Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Донецькій області, проведені показові такі навчання щодо протидії пожежам в екосистемах. Безумовно, до цих сьогоднішніх навчань були залучені всі необхідні служби області, які залучаються до подобного роду пожеж. Тому оцінено, безумовно, сьогодні, що особовий склад завданнями, які ставилися, справився, мета навчань досягнута, і побачивши, скажімо, сьогоднішні можливості підрозділів і служб, які задіяні для ліквідації пожеж, можна з певністю говорити, що ми готові до протидії таким пожежам. Коли наступають дійсно бойові дії, бойові в тому смислі, коли великі пожежі, люди мають знати, що робити. І тому ці навчання, і з ким зв'язатись, як допомогу запросити. І тому ці навчання ми проводимо кожен рік з нашим управлінням ДСНС і наше управління лісового та мисливського господарства. Приємно, що ці навчання допомагають і в роботі, тому що в тому році у нас при всіх тих спеках, які були, у нас найменша кількість пожеж в Україні. І тому, що в короткий час ми можемо їх ліквідувати. І не без допомоги МНС, бо ваше, вже якщо великі вітри, спеки, ми допомогу завжди просимо і ніколи нам не відмовляють. І тому я дуже вдячний нашому управлінню та і всьому міністерству ДСНС.